Барвисті серветки, розмаїття геометричних візерунків, листя дубу вишите на сорочках, вишиті бісером ікони – усе це справа рук майстра з містечка Смотрич Івана Стасюка. Інвалід з дитинства Іван Анатолійович каже, вишивати почав, аби прикрасити свою рідну хатину. У мене не вистачає жіночих рук, я почуваю один і являюся загальним захворюванням, інвалідом. І я вирішив відрізнятися від різних чоловіків, які мають жінки, які шиє, рішив сам собі шити і украсти свою таку скромну хатину в селі Українською Вишивкою. Вже 8 років поспіль він не випускає голку з рук. За цей час не тільки створив справжні витвори українського мистецтва, але й навчає цьому молодші покоління. У своєму рідному районі постійно дає майстер-класи з вишивки хрестиком та бісером. Тепер завітав і до Хмельницького. В обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилася персональна виставка «Умільця». На відкриття завітали учні молодших класів. Дітлахи кажуть, їм дуже подобаються вишиванки, завжди з гордістю їх носять і пишаються тим, що українці. Я ношу вишиванки, щоб підтримати нашу Україну. Ну, ви всі знаєте, що зараз нас війна йде, і нам треба підтримки України. Мені вони подобаються. Я ношу вишиванки, щоб підтримати Україну. Мені подобається ця вишиванка, мені подобається, але я підтримую свою Україну, щоб війна вже пересталася. Швидше, щоб ми з бабушкою поїхали на море. Мені подобається вишиванка, тому що я люблю Україну і хочу, щоб вона перемогла. Мені подобається вишиванка за те, що вишивка ця, вона гарна дуже, і я хочу підтримати свою Україну, щоб війна перестала. Я хочу, щоб Україна була найгарнішою землею. Іван Анатолійович вишиває сорочки для душі, дарує їх близьким. В його арсеналі вже є 15 різних вишиванок, які він із задоволенням носить і сам. В основному для себе, тому що зараз не дуже хоче купляти. Три я подарував так від серця свого. Одну продав, бо мені не вистачало пенсії на нитки, матеріали. І так я першу вишив, другу, третю, щоб мати в гардеробі міняти, як настоящим бути українським мужчиною, на кожне свято мати інакшу рубашку. На досягнутому народний умілець спинятися не збирається. Згодом планує освоювати нові техніки вишивки. Зараз в мене вже йде гладь, починаю я перетки. Ну, основно в мене йде хрестик і то все. Так, щоб я ще поки боюся переходити, ну, вже беру натхнення, щоб йти вперед. Я стараюся, щоб вишивка була як наша Україна гарна, так само вишивка, щоб нею пишалися. Виставка вишиванок талановитого майстра триватиме у бібліотеці Шевченка до кінця березня. Вхід вільний. Богдан Юсупович, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.